Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. І прямо зараз я розповім вам, що для нас підготувала погода в четвер, 27 квітня. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині прогнозують хмарну погоду та опади. А зараз більш детально про подарунки погоди по усіх частинах місцевості. На заході весь день буде хмарним. Вночі піде дрібний дощ, який ще до ранку закінчиться. Більше опадів не прогнозується. Температура повітря в день – плюс 11. Вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 4. На півночі протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Вночі йтиме дощ, який до ранку повинен послабшати, а до середини дня і зовсім закінчитися. Температура повітря в день – плюс 12 градусів, вночі – плюс 4. На сході зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. Ввечері дощ, який йтиме майже весь день, закінчиться. Стовпчик термометра фіксуватиме плюс 10 градусів в день та вночі – плюс 5. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону синоптики прогнозують хмарну погоду. Протягом всього дня – без опадів. Температура повітря в день – плюс 11, вночі – плюс 4. У центрі регіону хмарна погода буде триматися до самого вечора. Ввечері сильний дощ, який йтиме майже весь день, закінчиться. Температура повітря в день – плюс 11, вночі – плюс 4. У Вінниці сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар. Вночі та вранці очікується дрібний дощ. Температура повітря в день – плюс 11 градусів. Вночі стовпчик термометра покаже – плюс 5. На цьому синоптичні новини завершуються. Бажаю вам мирного та спокійного дня. Будьте здорові та бережіть себе. І до зустрічі вже завтра на рідному телеканалі «Вінниччина».